військовими. У меліоративному бойова машина зіткнулася з маршруткою. На місці аварії побувала наша Анастасія Катаєва. На під'їзді до меліоративного бойова машина врізалася в рейсовий автобус. Сталося це близько 9 години ранку. Військова техніка їхала в колоні. Внаслідок ДТП постраждали троє пасажирів маршрутки. Пасажири маршрутно-транспортного засобу в кількості 3 чоловік отримали тілесні ушкодження легкого ступеню тяжкості. Далі йде слідство, далі буде розбиратися. Ці водії бойової машини та маршрутки коментувати ситуацію відмовились. На цьому в мене все. Студія.